Легендарна коханка давньогрецької поетеси Сапфо. Володар королівського титулу. Міфічна принцеса, яка стрибнула зі скелі у воду від журби за своїм померлим коханням. Все це так чи інакше пов'язано з героєм сьогоднішнього випуску. Зустрічайте. Рибалочка звичайний. Вітаю, мене звати Віктор, і ви увімкнули черговий випуск рубрики «Гість читає». Зазвичай я спілкуюся з цікавими українцями про їх шлях у науці на своєму каналі «Наступні». Посилання десь має бути в описі цього відео. Але сьогодні мене запросили розповісти вам про свого найулюбленішого птаха української орнітофауни. Тож готуйте гарячі напої, підписуйтеся на канал Bio, який раніше називався D6 Nature. У кінці не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, чому вам подобаються рибалочки або які птахи подобаються вам. Поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих і можете до мене в гості завітати. Звичайно, якщо хочете. Протягом сезону гніздування рибалочку можна зустріти майже по всій території України, за виключенням Кримського півострову та високогір'я Карпат. Але Україна не єдине місце, де гніздується цей птах, тому його можна спостерігати майже по всій Євразії. Від Корейського півострова на сході до південної частини Скандинавії на півночі. Також окремі популяції спостерігаються на африканському континенті вздовж узбережжя Середземного моря. Взимку рибалочки мігрують на південь або можуть лишатися біля водойм, що не замерзають. В Україні теж є місця, де цей птах зимує, і це зазвичай південь країни або Прикарпаття. І дякуючи ЗСУ, я сподіваюся, що біля Херсону рибалочка зможе безпечно зимувати цього року. Про поширення я вам розповів, тепер давайте ж дізнаємося, а які саме місця рибалочка обирає для заселення. З назви можна зрозуміти, що рибалочка харчується рибою. І це дійсно так. Риба складає основу раціону, невеличка риба до 5-7 см завдовжки. І щоб мати змогу вполювати, рибалочка оселяється біля водойм. Все дуже логічно. Це можуть бути річки, канали, ставки, озера, будь-яка водойма. Але є дві головні умови при виборі місця. Перше – це прозора і чиста вода. Інакше жодну рибинку не можна побачити. А друга умова – це наявність тіні на поверхні води. Чому це важливо? Сонячних окулярів рибалочки поки що не вигадали, тому тінь запобігає засліпленню рибалочок під час полювання. Якщо немає тіні, то сонячні відблиски можуть потрапляти в очі, і таким самим чином рибалочка не зможе вполювати собі здобич. І саме полювання – це те, що найбільше мене вражає у цьому птахові, у рибалочках. Для мене це просто вершина акробатичної майстерності. Я вважаю, що будь-який олімпійський чемпіон зі стрибків у воду позаздрив би тому, як це роблять рибалочки. Тож як це відбувається? Уявіть собі, рибалочка сідає на гілку, що звисає над водою, і нерухомо вдивляється у воду. Як тільки птах побачить свою здобич, він стрімголов просто каменем падає у воду, і все відбувається у лічені секунди. Рибалочка пірнає у воду, а через мить вже летить назад на свій пункт спостереження. А от зьобі що? А от зьобі рибка. Далі рибалочка глушить цю рибку ударами у гілку кілька разів і проковтує її головою вперед. Чому головою вперед? Тому що луска не заважала у травоході. Якщо ж рибку піймати можливості немає, то рибалочка може живитися, харчуватися іншими тваринами. Це можуть бути невеличкі жаби, це можуть бути пуголовки, якісь комахи або якісь дрібні рачки. Про рибалочок не можна сказати, що вони дуже соціальний вид, але є один період в житті тварини, коли вони шукають представників свого виду, і це період розмноження. Період розмноження у рибалочок починається навесні, як майже і в багатьох інших птахів, коли самець повертається з зимівлі. Як тільки він повернувся, він одразу починає шукати собі пару, і коли самиця погоджується на залицяння самця, обидва партнери приступають до будівництва гнізда. Рибалочки – майстри не тільки зі стрибків у воду, а ще й в будівництві, повірте мені. Для гнізда рибалочки обирають високі вертикальні береги, і, що цікаво, будують гніздо вони вдвох, тобто обидва партнери теж будують гніздо. Як це відбувається? Рибалочки своїми дзьобиками викопують тунель, виявіть собі, завдовжки 50 см. І на кінці цього тунелю вони облаштовують собі гніздову камеру, де самиця відкладає собі яйця. Як я вже сказав, самиця відкладає яйця у гніздовій камері і зазвичай у кладці від 4 до 8 білих яєць.
Висаджування починається, коли всі яйця вже відкладені, і що цікаво, обидва партнери однаково вкладаються в потомство. Тобто і самець, і самка висуджують кладку. Пташенята вилупляються десь через тиждень. Голі та сліпі, вони потребують обігріву. Але вже через 2-3 тижні вони достатньо великі, щоб покинути свою нору. Вони великі, достатньо великі, щоб покинути гніздову нору, але досить хитрі, щоб не покидати гніздову територію. Молоді рибалочки ще 2-3 дні годуються за рахунок батьків. І зазвичай це самець, хто їх підгодовує. У той же час самиця може починати відкладати яйця у наступну кладку у сезоні. Підгодовування триває 2-3-4 дні, поки або батьки не перестають це робити, або ж молодь не розуміє, що пора з'їжджати від своїх батьків. Важливо сказати кілька слів про охорону цього виду. Якщо пам'ятаєте, я казав, що чисті водойми, чисті прозорі водойми є дуже важливими для рибалочок, ну, щоб банально бачити свою здобич. І це є дійсно головним ризиком для існування цих птахів. У деяких країнах Європи через забруднення водойм ми можемо вже зараз спостерігати зниження чисельності рибалочок. Але, на щастя, цей вид є під захистом Баринської конвенції та Європейської директиви про захист диких птахів. А зараз я вам розповім три цікаві факти про назву рибалочки. Вражаючий стиль полювання подобається не тільки мені, а мабуть і всім англійцям. І тому вони надали рибалочці дуже таку поважну назву – Kingfisher, що означає «королівська рибалка». Два інших факти пов'язані з латинською назвою цього виду – Alcedo atis. І почнімо з родової назви – Alcedo. Alcedo – це пряма відсилка до міфу про Алкіону. А хто ж така Алкіона, ви запитаєте? Це давньогрецька принцеса, яка кохала. Вона та її чоловік називали одне одного Зевс та Гера, щоб показати своє кохання, проявити своє кохання. Але це не дуже подобалося Зевсові, і він що зробив? Він вбив чоловіка Алкіони блискавкою, коли той був десь у морі, кудись він плавав. Будучи у розпачі, Алкіона вирішила покінчити життя самогубством і стрибнула зі скелі у воду. Але інші боги вирішили об'єднати померлих закоханих і перетворили їх на дуже цікавих, красивих птахів, на рибалочок. Ось звідси і назва цілому родові рибалочок – Альцедо. Другий цікавий факт пов'язан з латинською видовою назвою птаху – Аттіс. За легендою, Аттіс – це ще одна давньогрецька принцеса, їх було багато, мабуть, в давній Греції, яку у своїх творах згадує Сапфо. А ось Сапфо – це вже був реальний персонаж, вона була давньогрецькою поетесою. Так ось, Сапфо неодноразово згадує Аттіс у своїх творах, описуючи її як дуже красиву принцесу. І за легендами, вважається, що Сапфо і Аттіс були коханками. Вони кохали одне одну, а оскільки Сапфо жила на острові Лесбос, то й кохання в них було лесбійське. Ось так буває, увімкнули відео про птахів, а почули цілу лекцію про міфи давньої Греції. На цьому я буду закінчувати цей випуск. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, я зміг передати вам своє захоплення рибалочками. Дякую спонсорам цього каналу за вашу фінансову підтримку. Дякую каналу Bio, який раніше називався D6 Nature, за те, що надав мені змогу розповісти вам про свого найулюбленішого птаха української орнітофауни. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які птахи подобаються вам, і можете до мене на канал наступні завітати у гості. Я буду дуже радий. До побачення!